незаконні збройні формування ОРДЛО відкрили артилерійський вогонь зі всіх систем по позиціям 72-ї і 93-ї окремих механізованих бригад. Десь в районі 5 годин 15 хвилин штурмовими групами вони здійснили спробу по трьом напрямкам атакувати спостережні пости передових позицій цих двох бригад. Це було на проміжку від Новотошківського до Жолобка. Значить, силами підрозділів цих двох бригад було напад тих штурмових груп відбито і зав'язався бій в основному на спостережному посту, він так називаємий «Баня» 72-ї окремої механізованої бригади. Ми дали адекватну відповідь також зі всього озброєння, яке було необхідно застосувати. Перед тим, звичайно, з того спостережного пункту ми дали команду, щоб люди відійшли, тому що прийшлось туди наносити вогонь також і артилерії в тому числі. От, в результаті станом на цю годину всі позиції наші знаходяться під контролем наших військ. Сьогодні, якщо ви знаєте, п'ята річниця дебальцевських подій. І для противника вони це показують, і для всього там їхнього світу, що це їхня була перемога. І сьогодні вони в ніч, ми розцінюємо так, що вони хотіли ті спостережні пости захватити. В тактичному плані, в принципі, в оперативному плані, воно не змінює нічого в обстановці. Але для людей, які на війні, кожний метр, який вони обороняють, він пролитий кров'ю, він дуже дорогий.